Зараз їду на зустріч з клієнтом, у нього Android-магнітола встановлена в вантажному автомобілі, і треба туди завантажити програму Sygic Truck з картами України та картами Європи. Залишилось мені ще 5 кілометрів їхати до нього, проїду і будемо дивитися, бо там вільного місця тільки 8 ГБ, а на Sygic Truck повністю вся Європа займає в районі 12 ГБ. Так що зараз доїду і будемо займатися встановленням. До речі, хочу нагадати, що кому треба з виїздом, щоб я до вас приїхав і встановив вам навігацію, ви, будь ласка, мене зараніше набираєте, і я можу виїхати тільки після 4-ї години. До 4-ї я зайнятий іншими справами. Так що враховуйте цей момент.